У Дніпрі 3 хвилини лунала гучна сирена – навчальна. Тож, почувши гучний сигнал, треба негайно увімкнути радіо чи телебачення і уважно слухати повідомлення. Сирени вмикають, аби перевірити акустичні системи, що встановлені у різних районах Дніпра. Всього їх 12. Сьогодні ми ціленаправленно перевіряємо систему оповіщення. Тобто, виявляємо, які сирени у нас як працюють, качественно, насколько работают, где необходимо обслуживание и где необходим ремонт. Это оборудование, системы расположены по городу, они при помощи специальной связи там, подключаются к пульту управления. С пульта управления диспетчер включает сирены. После сработки сирен ответственные лица, которые сопровождают включение сирен, проверяют их работоспособность, потом докладывают нам. Керують процесом подачі сигналу у ситуаційному центрі, що розташований у будівлі міської ради. На комп'ютерах встановлена програма «Озон», в якій вже автоматично вбиті адреси, де, власне, і буде розноситись сирена. Це точки, допустимо, такі, як дитячі сади, центр санітарної допомоги, ну, і деякі там лікарні, медицинські учреждення. Проводится проверка акустических систем, то есть если на этих объектах она срабатывает, эти люди ответственные за прослушивание правильности сработки системы, они отзваниваются, и в принципе мы уже знаем, работает она там или нет. Мы опитали дніпрян, чи знають вони, що це за сирена та яке її призначення. Учбова тривога. По-перше, перевіряють стан роботи сирени. І по-друге, напоминають нам о том, що нужно делать в этих случаях. Ну, это на случай тревоги, наверное, проверяли, я так думаю. Я сейчас в интернет зашла и глянула точно. И подумала, что військова тривога. Да? Но мне не стало страшно, не знаю чому. Уже так настращали останній час. Ну, треба було попередити, мабуть. Попереджали. Так, попереджала, я не чула. Такі планові перевірки проводять раз на квартал, однак чують сирену не всі дніпряни. Тож спеціалісти працюють над удосконаленням системи, аби в разі необхідності оповістити про безпеку кожного мешканця Дніпра. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».